Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто! Рада вітати глядачів 9 каналу. За традицією, в гостях сьогодні маємо пухнатого синоптика. Знайомтесь, це кото-дівчинка на ім'я Шайна. Її маму-кішку розідрали пси. Лишилось 7 малесеньких котяток, і лише 2 волонтерам вдалося врятувати. Шайна має таку приємну особливість. Вона вміє гратись, не випускаючи пазурчики. Аби взяти Шайну в свою родину, зателефонуйте волонтерці Валерії. Номер ви бачите в нижній частині екрану. Ну що, Мураня, розкажемо про погоду? Вся наша область у вівторок матиме ще один теплий сонячний день. Без опадів та з комфортним атмосферним тиском прийде до нас другий робочий день тижня. Дніпро заливатимуть сонячні промені, що по обіді прогріють місто аж до плюс 30, вночі маємо плюс 17. Вітру майже не буде, полетить з міста десь у степ і зрідка дмухатиме звідти із швидкістю до 4 метрів на секунду. Навіть котики знають, що в таку погоду найкраще гуляти. А про буденні закупи подбає «Оленбокс». «Оленбокс» – товари для дому та родини з безкоштовною доставкою. Вересне-літнім буде вівторок і в Марганці та Нікополі. Вдень позначки термометрів піднімуться тут до 31 градуса. А нічні термометри у цих містах покажуть плюс 20 теплих градусів. Нагадаю, що сьогодні зі мною перекладає погоду на котячу мову Шайна. Ласкава та грайлива кішечка 5 місяців. Телефонуйте Валерії та беріть собі тепло та любов у дім. Номер в нижній частині екрану. Цього вівторка погода вирішила бути стабільною у більшій частині нашої області і не стрибати по позначкам термометрів. Так, у Кривому Розі та Жовтих Водах затемна теж очікується плюс 20, а в день – плюс 30. Такими ж приємними температурами потішить вересень і Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград. Хмарам – ні, опадам – ні, а от яскравому сонцю та майже повному штилю – так. Діапазон вівторкових температур у цих містах – від нічних плюс 20 до денних плюс 30. Отакий сонячний та однаково температурний буде вівторок. І пам'ятайте, що вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. З вами була я, Тетяна Запаря, та кото-синоптик Шайна. Готуйтесь правильно до холодів, беріть собі у дім котів. Чекаю на вас завтра на 9 каналі. Бувайте бадьорі! Няв! Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто!